Багато нашого народу покинуло з різних причин Україну. Там в Зальцбургу були 2000 людей українців. Були вчителі з різних околиць України. І вони зібралися, створили ту гімназію. І вона б не була визнана австрійськими властями, які щойно тоді також організувалися, але була визнана американською окупаційною владою. Ми не мали книжок. Коли я, наприклад, дістав, хтось мені подарував зошит, такий грубий зошит, та то була така радість для мене. Але, незважаючи на такі дуже-дуже трудні обставини, ми, наприклад, ми не мали книжок, а ми записували. І ми з тих наших записів вчилися пізніше.